Внутрішня кухня місцевого самоврядування. В Івано-Франківську вручили сертифікати випускникам проєкту «Молодь і влада». Це щорічна програма стажування студентів в структурних підрозділах Івано-Франківської міської ради. Це дуже хороша річ, по-перше, для резюме. Тобто в майбутньому, коли лише завершує молода людина університет і хоче йти на роботу, або навіть під час уже самого навчання, маючи в резюме 3 місяці стажування в органах місцевого самоврядування, це насправді дуже цінна річ. Цінна річ, і це велика можливість і такий великий плюс у їхньому резюме. Так само це, звісно, кадровий резерв Івано-Франківської міської ради. Тобто набагато більше шансів працювати в майбутньому в міській раді саме серед стажерів. Отримали сертифікати про успішне стажування 46 юнаків та дівчат. Вони упродовж 3 місяців проходили стажування у структурних підрозділах виконавчого комітету Івано-Франківська. Відтак переймали досвід держслужбовців і розвивались у сфері планування та набуття лідерських якостей. Я стажувалась в департаменті освіти і науки. Для мене це було дуже цікаво. Зрозуміла, що там більша робота з документами. Бо трошки попробувала себе в цій ролі, допомагала в межах моєї компетентності. Також відвідувала багато різноманітних заходів. Цікаве, це ми долучилися до акції прикрашання міста, до Пасхи, до Великодня. Всі діти з різних шкіл приносили свої писанки, дуже різноманітні, цікаві. Дуже гарний. Ми прикрашали дерева. За 8 років існування проєкту «Молодь і влада» її учасниками були понад 400 місцевих студентів. З них більше 50 працевлаштовані в органах місцевого самоврядування. Лілія Буцяк, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.